на сьогодні створили перше інструмент, який буде веселяти. Тобто це державна виконавча служба, яка і до сьогодні функціонувала. Але з 9 січня вона отримала березня, так. З 9 березня, вибачте, дякую за уточнення. Вона отримала повноваження за рішенням суду. Якщо добровільно особа не виселяється з приміщення, то замість, якщо раніше було 2 місяці, тепер 2 тижні відводиться. Якщо особа накопичила 9410 гривень 1 копійку, то є вже можливість через аукціон реалізувати її квартиру. На жаль, великі сумніви в справедливості ціни, яку дадуть на такому аукціоні. Різницю людині повернуть грошима. При цьому вона залишиться без хати. А на ті гроші, які їй повернуть, навряд чи вона купить собі житло. Це є порушенням процесуальних норм, які дійсно за цивільно-процесуальним законодавством тягнуть за собою скасування цього рішення. Нам треба всім усвідомити, що наш будинок – це наша спільна власність. І що у нас створюється на горищі, в підвалі, в під'їзді, це теж наша спільна проблема. Якщо є заборгованості, визнані через суд або в процесі розгляду спір зараз, я би достеменно радив домовлятися з вашим кредитором про реструктуризацію.